Сьогодні тернополяни відзначають 476-ту річницю з часу першої писемної згадки про Тернопіль. З цієї нагоди на замку встановили анотаційні дошки, які розповідатимуть тернополянам і гостям міста про його історію та про засновника Тернополя. Відтепер на стінах Тернопільського замку розміщено дві анотаційні дошки. Одна з них містить інформацію про зруйнований архітектурний об'єкт – старий замок. Інша знайомитиме із засновником Тернополя Яном Амором Тарновським. Окрім того, до Дня замку «Укрпошта» випустила оригінальний конверт із зображенням першого власника Тернопільської фортеці. До речі, алею біля Тернопільського замку планують назвати на честь засновника міста, адже майдан довкола старого замку спорудили саме з ініціативи Яна Тарновського. А в приміщенні замку з часом створять музей картин відомого художника Івана Марчука. Сьогодні у Тернополі в арт-галереї відкрили виставку «Генотип вольності. Генія сучасності» Івана Марчука. В експозиції 64 картини великого майстра. Нагадаємо, Іван Марчук – народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, почесний громадянин Києва та Тернополя, член Золотої гільдії Римської академії сучасного мистецтва. У доробку майстра близько 5 тисяч картин. Він провів понад 150 монографічних та 50 колективних виставок в Україні та за кордоном. А у 2007 році Іван Марчук потрапив до рейтингу 100 найвизначніших геніїв сучасності, який уклала британська газета «The Daily Telegraph». Я працюю, розумієте, не для себе. Це просто моє покликання, це моя доля, це моя карма. Але все це я дарую людям, так я кажу. Мій талант належить людству. Не тільки, він просто належить світу. Бо це не можна сховати, розумієте? Мистецтво не знає кордонів, так як пташка. Маю міцний хребет. Він не гнувся ні перед якими режимами, ні перед ніякими шпіонами, розумієте? Ні перед якими запроданцями, ні перед якими подлими людьми, розумієте? Я не гнувся. От я вольна людина. У мистецтві я найвільніший. Кожна робота, яка тут є в виставковому залі, вона була кілька разів в моїх руках перед тим, як вона була в експозиції. Тобто тут ми зі всіх сторін опрацьовували. В дійсності тут в нього це все по відповідних моментах поділ є ось і так далі, своя концепція. І ми врахували зал, бо національний зал у Львові, він по об'єму є більший. В нас, зрозуміло, чуть-чуть компактніший. Але в кінцевому результаті, як ми зробили оцю чудесну експозицію, на якій ви зараз присутній, от я вам хочу сказати, і Іван, і я свого погляду сказав, що це є краще, аніж було в арсеналі. Мені подобаються картини, цікавий погляд в нього на речі. Цікаво він подає як технічно, в баченні свого світогляду. Не як художник, я більше до реалізму схиляюся, але теж цікаво. Подобається його творчість, мені подобається його плюнтонізм. Цікаво мені. Коли була перша виставка, перша в Україні Марчука в 1987 році, її організував в Тернополі покійний Герета і Дмитро Павлович Конрівні Києва. То ми тоді, отаке було стовпотворіння, як і сьогодні, хоч ніхто не знав, що таке, хто такий, що за картини, хто такий Марчук. І відтоді знаємо Марчука. Як кожен митець, Іван потребує пошанівку. Пошанівку, вдячності. Навіть їм грошей не треба. Але те, що оцінили його працю, чули, яка каторжна праця, оцінили його каторжну працю, це треба. І це Тернопільщина має зробити, бо він звідси.